Добрий вечір. До вашої уваги факти з головними подіями дня. Хабар за допомогу з житлом. Чиновник Печерської райдержадміністрації Києва вимагав 810 тисяч гривень за виділення двокімнатної квартири у центрі столиці. Для проведення оборудки нечистий на руку посадовець вибрав кафе, яке розташоване поряд з його місцем роботи. Там його і затримали в момент отримання грошей. У справі відкрили кримінальне провадження. В офісі та вдома у чиновника поліцейські проводять обшуки. До подій в зоні проведення антитерористичної операції там поранено двох українських вояків. Найгарячіший напрямок – Донецький. Терористи з мінометів обстріляли Авдіївку, Піски та Троїцьке. На Маріупольському напрямку бойовики гатили з зенітної установки по морських піхотинцях. Особливо гаряче там на околицях Водяного. А в селищі Зайцеве, що під Горлівкою, місцевих жителів евакуювали в санаторію Святогірську, бо їх домівки буквально розтрощені бойовиками. Завдяки матеріалам наших журналістів та роботі волонтерів людей таки вивезли у безпечне місце. Місцева влада пообіцяла допомогти з пошуком іншого житла. В Зайцевому сьогодні працював наш кореспондент Тарас Корнеюк про життя на лінії фронту. Далі. От по нам вже отработав снайпер. Педагог за освітою, а на війні пресофіцер однієї з бригад ВДВ Тетяна так реагує на глухий хлопок з правого боку. Це дорога до Зайцевого, села, частину якого контролюють бойовики. Автомобілі тут для снайпера як мішені в тирі, ділянка відкрита. На початку місяця на цій дорозі поранили екіпаж волонтерки Юлії Толмачової. Сьогодні із Зайцевого евакуюють кількох місцевих, тож постріляти бойовикам є по кому. Поїхали. Жизнь дороже, ходовую починим. А що ви отримали? Картошечка, а то хлебушек. Вот. Так що, йдемо домой. Пану Олександру 68 років. Чоловік кілька днів на тиждень приходить за харчами до гуманітарного штабу Зайцевого. Так і виживає. Хліб, овочі, крупи – те, чого вдосталь у мирному житті, для цих людей – делікатеси. 10 місяців тут немає світла, та регулярно небо підсвічують снаряди бойовиків. З ДНР, откуда это летит? Летит оттуда, з ДНР, от школи, з Румянцева, я знаю, откуда стріляють. Поселок стирається з лиця землі повністю. Кожен день дом, два, три. Голову висунути нельзя було. Шари огнені літали, і міни. Вікна цього будинку, точніше те, що від нього лишилося, забиті фанерою. Більшість будівель на цій вулиці в Зайцевому знищені війною. Однак люди залишають село з єдиною надією – все ж таки колись повернутися додому. Це подвір'я Олени Іванівни. Вона одна із п'ятьох жителів Зайцевого, хто погодився на пропозицію волонтерів виїхати до санаторію в Святогірську. З речей кілька пакунків, решта залишилася під руїнами власних будинків. Взяли переодеться, все, халат, рубашку ще. Що ми ще можемо взяти? Ми як-то терпіли без світу, а як от це порозбивали, все попалили, це ужас. У мене нігде жити. У мене згорів повністю дом. Повністю. І все згоріло. Я залишилася, в чому була на городі. От це все, що на мені, це насобирав поселок і вам дочечка. Вивозити людей офіцерам військово-цивільного співробітництва допомагають медики-волонтери. Ми взагалі працюємо тут для ранених. Ну, оскільки тут люди залишились без допомоги, тому ми допомагаємо, наскільки можемо. Людмила проводжає із Зайцевого маму. Розплакалася, коли авто рушило. Сльози швидше від розпачу, попереду невизначеність та повна безпорадність. Допомога волонтерів не безмежна, держава людей на лезі війни ігнорує, та й обстріли тривають. Я розумію, там вони неділю-дві перебудуть. Хоч чуть-чуть рани заліжуть, скажімо так. А повернутися-то нікуди. І починати жити з чого? З пенсії 1400. На підконтрольній Україні території Зайцевого ще майже 1,5 сотні людей. Кажуть, поки їхні будинки відносно цілі, будуть вдома. Куда ехать? Если есть человека, куда ехать? Допустим, где-то дети или, может быть, какая-то родня хотя бы дальняя. А кому мы нужны там? Из Донецкой области Тарас Коронюк, Євген Задоя та Віталій Шимчук. Факти ICTV. Справу проти президента-втікача Віктора Януковича розглядатиме Оболонський райсуд столиці. Це рішення апеляційного суду Києва. Хоча захист Януковича наполягав на розгляді у Печерському суді. Нагадаю, два тижні тому головна військова прокуратура України передала до суду справу про державну зраду колишнього президента. Януковичу інкримінують, що 1 березня 2014 року, перебуваючи на території Російської Федерації, він звернувся з письмовою заявою до президента Росії з проханням ввести російські війська на територію України.
Нова хвиля електронних декларувань чиновників. Тепер вже з середньої ланки сколихнула Україну. І знову декларанти скаржаться на неможливість заповнення документу через постійний збій в системі. В НАЗК запевняють, що всі помилки з минулорічними проблемами врахували, закупили нове обладнання. Щоправда, чомусь воно зовсім не допомагає. Василь Саф'янюк з'ясовував, чому ж так важко в Україні прозвітувати про свої статки. Неможливо війти в систему, у них система не працює взагалі. Епопея із заповненням електронних декларацій триває. Нацагентство із запобігання корупції не врахувало попередніх помилок і геть нічого не зробило, аби вдосконалити систему. Тож тепер, коли про свої статки звітують чиновники середньої ланки, а їх понад 700 тисяч, реєстр безнадійно завис. Доведені до відчаю люди з різних областей прийшли до НАЗК висловити своє обурення. Василь Васильович – депутат районної ради із Черкащини. Декларацію сумлінно почав заповнювати з кінця лютого, але досі цього не зміг зробити. Придумали, а чомусь механізм не придумали, не продумали. Рік було, з осені рік, вважайте. Чомусь не можуть. Фейсбук може, всі канали, ці інтернет-провайдери можуть. А наша держава може тільки один штраф накласти і все. Схожі проблеми і в столиці. І судді, і депутати нарікають на те саме. Він висить уже більше 10 днів. І очевидно, що у багатьох виникають проблеми. Так, а що робити? Я щодня, наприклад, інформую про це НАЗК, що сьогодні знову ваш сайт не працював. Тому що це важливо, щоб потім не виникли питання, да, а чим ви займалися. У НАЗК божаться. Докупили необхідне обладнання. Там мільйони пішли, а толку нема. Тож виправдання традиційні. Винні ті, хто чекав до останнього. Ясна річ, що всі намагаються відтермінувати і подати декларацію. В останні дні трошки навантажують систему, але ми працюємо над цим, нам допомагає і Держспецзв'язку в цьому питанні. Та декларанти не розуміють, чому після гучних торічних скандалів у роботі реєстру нічого не змінилося. А ще нарікають, що керівники НАЗК, окрім того, що отримують величезні зарплати, голова – 81 тисячу гривень, а її заступники – по 75 тисяч, ще й нараховують собі сотні тисяч премії, а виконати своє головне завдання не можуть. Василь Саф'янюк, Юрій Грядовкін, «Факти. ICTV». Масові судові засідання після масових затримань у Росії. Сотні учасників антикорупційних протестів, які прокотилися країною вихідними, в очікуванні покарання. Приводом для масштабних акцій стало розслідування опозиціонера Олексія Навального про розкішне життя російського прем'єр-міністра Дмитра Медведєва. На вулиці вийшли тисячі обурених росіян. Після таких масових акцій протесту площу Пушкіна в Москві разом із пам'ятником поету закрили парканом. Пояснили плановий ремонт. За приблизними підрахунками, загалом під час акцій затримали понад 1000 людей. Родичі затриманих розповіли, що просто гуляли, коли омонівці підбігли і схопили їх. Не розбиралися і кидали автозаки. Російські адвокати шоковані кількістю справ, які одночасно розглядають у судах. На самом деле это исключительно жесткая ситуация, потому что мы готовились к этому, мы готовили защитников поехать в ОВД. У нас было из опыта мы знали, что бывало, максимум, что у нас бывало 15 ОВД одновременно. У нас было 25 человек готовых. Но когда оказалось 40 с лишним, 45 ОВД, мы, конечно, все закрыть не смогли и консультировали уже по телефону. Потому что такого масштаба задержаний у нас в Москве просто не было с 93-го года. Судові засідання в Росії відсьогодні максимально закриті. Президент Володимир Путін підписав закон, який обмежує умови відеотрансляції з залів. Знімати, фотографувати чи вести пряму трансляцію в інтернеті можна лише з дозволу головуючого судді. Та ще й необхідно узгодити місце зйомки. Добро дали тільки на аудіотрансляцію чи письмові записи під час судових засідань. Текстові повідомлення в інтернеті чи замальовки поки дозволені. Та матеріали усіх медіа, які будуть здійснювати трансляцію, внесуть в протокол і додадуть до справи. До Шенгену безвіз. Відсьогодні грузини офіційно мають змогу перетинати кордони до 22 країн лише з паспортами. І хоча починали шлях до безвізу українці з грузинами одночасно, Європа більше повірила їм. Дмитро Полонський про грузинську радість та українську надію. З фаєрверками під звуки гімну Євросоюзу грузини святкують довгоочікуваний старт безвізового режиму. На гулянках у центрі Тбілісі тисячі людей.
Візова лібералізація – це шанс познайомитися з Європою, більше дізнатися про її культуру. Грузини відтепер мають право безперешкодно їздити до 22 країн Євросоюзу, а також країн-кандидатів у Шенген – Болгарії, Кіпру, Румунії та Хорватії. Щоправда, лише з біометричними паспортами і не більше, ніж на 90 днів протягом півроку. Це стосується і окупованих Росією територій Південної Осетії та Абхазії. Думаю, це величезна можливість для грузинів, особливо для науковців, адже ми маємо їздити за кордон кілька разів на рік. Там мали долати чимало бар'єрів. Від сьогодні усі перешкоди подолані. Міхаїл Уклеба тепер посол Грузії в Україні. А у далекому 1993 році як професійний дипломат очолював грузинську делегацію, яка починала переговори щодо співпраці з ЄС. До безвізу Тбілісі йшов 21 рік. Ось з того дня целое поколение правительства, президенты, министры менялось, но все шаг за шагом шли к этой цели. Мы надеемся, что в ближайшее время на дружество нам Украина через пару месяцев тоже получится и ваші граждани. Громадяни Грузії радіють, планують мандрівки та вже розмірковують про майбутні відносини з Євросоюзом. Раніше їм було не дуже просто отримати Шенген, каже грузинський політолог Георгій Канашвілі. На цьому непогано наживалися посередники. Корупції не було, іноді було довольно великі очереди, процес ожидання, документи, вопроси. І іноді була в некоторих посольствах, так сказати, не зовсім уважительний тон, іноді по відношенню різних аплікантів. Прем'єр Грузії разом зі студентами одним із перших випробував дію безвізу. Я вирушаю зі студентами до історичної культурної столиці європейської цивілізації Афін, а пізніше ми поїдемо до політичної столиці Європи Брюсселя, щоб відсвяткувати це історичне досягнення. На початку переговорів із Брюсселем Київ і Тбілісі йшли до скасування віз разом. Однак грузини швидше та ефективніше за нас провели необхідні реформи. Тож тепер грузини запустили у соцмережах флешмоб на підтримку скасування бар'єрів для українців. У нашому МЗС сподіваються, що Європа відчинить свої двері для українців уже з літа. Дмитро Полонський, Анна Боль та Олександр Пономарьов. Факти ICTV. Майже 10 тонн фальсифікованої оковитої вилучили на Сумщині. Підроблене спиртне завдало збитків на 1 200 000 гривень. Перший склад самопальної оковитої працівники податкової поліції знайшли у підприємців із райцентру «Кролевець». Група чоловіків розповсюджувала неякісну горілку в магазинах Сумщини. Всі пляшки були позначені акцизом з явними ознаками підробки. В області від учора перевіряють алкоголь у магазинах і вилучають фальсифіковане спиртне. Обшуки вже провели у двох районах. Весь сурогат знищать. За такий бізнес порушникам загрожує до 10 років ув'язнення. Вилучено понад 16 тисяч пляшок алкогольної продукції та 90 тетрапаків ємністю 10 літрів, також алкогольних напоїв під різними брендами. Встановлюється коло всіх причетних до налагодження цієї схеми, в тому числі і по виробництву даної продукції. В Україні стартував черговий конкурс у прикордонну службу. Анкети для кандидатів вже доступні на сайті відомства. Відібрати планують 800 претендентів. Обиратимуть їх, зокрема, за допомогою детектора брехні. В єдиному ж в Україні фаховому виші з підготовки захисників кордону Національній академії прикордонної служби України говорять, що останні два роки система викладання кардинально змінилася. Все через бойові дії на сході країни. Нині курсантів вчать бути готовими до нестандартних ситуацій, терористичних та диверсійних нападів. Відтворення нападу диверсійної групи – це один із нових напрямків навчання у прикордонників України. Понад 80% усього навчального процесу майбутні захисники кордону проводять на практичних заняттях. Аби курсанти не зубрили теорію, а відчували запах пороху та негаразди польових умов. З'явилися нові військового типу формування прикордонні, де є більш сильна підготовка, тактико-спеціальна, де люди вчаться діяти малими тактичними групами. Кардинально змінити систему викладання у закладі змусили бойові дії на сході країни. Викладачі, повертаючись з передової, запровадили нові вимоги. Наші військовослужбовці постійно перебувають у, скажімо так, постійній співпраці з нашими колегами на сході і стараємося отриманий досвід перекласти у навчальні програми. У
цьому залі курсанти займаються щонайменше по півтори години щодня. Все для того, аби майбутні прикордонники могли зустріти порушника навіть голими руками. Так само багато часу проводять в аудиторіях, і це не нудні лекції. Для виявлення підроблених документів тут справжні технічні засоби, якими працюють на пропускних пунктах держави. Певний вид підробок, так, звичайно, є. Дві лінії контролю в пунктах пропуску. Це перша лінія контролю, тобто такий в обсязі, ну будемо казати, мінімально необхідному для з'ясування законних підстав для перетинання кордону. Академія прикордонних військ – єдиний навчальний заклад, що готує захисників кордону. Тому обмінюватись досвідом не мають з ким. Усі новаторські ідеї – власні вигадки викладачів закладу. Користовуються слідчо-оперативними групами, які безпосередньо виїжджають на місце скоєння правопорушення і дозволяє на місцевості оформити необхідні документи. Цих автоматизованих робочих місць жодна структура, правоохоронна структура України не має. Такі робочі місця лише використовуються в Держприкордонслужбі. Тут і єдиний розплідник службових собак в Україні, які працюють з офіцерами на кордонах. Сучасна техніка і технології. Кардинально систему викладання у закладі змінили 2 роки тому. Велику кількість сучасних зразків озброєння та військової техніки. Усі вони введені в навчальний процес. В нас на сьогоднішній день більше занять практичних, більше командно-тактичних навчань. Прикордонна академія не відкриває усіх секретів викладання. У закладі кажуть, будь-яке розголошення на руку ворога, але переконують, що їхні напрацювання роблять студентів справжніх військових, які одразу можуть стати на захист кордону. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV. Дональд Трамп працевлаштовує свою родину. Спеціально під зять Джареда Кушнера створили в Білому домі нове управління. Чоловік Іванки Трамп займатиметься американськими інноваціями. Нове відомство боротиметься з урядовою бюрократією та виконуватиме основні передвиборчі обіцянки Трампа шляхом використання ідей представників бізнес-світу. Коментуючи створення нового управління, Кушнер заявив, що офіс вестиме агресивну та безжальну боротьбу проти застою в уряді, використовуючи самих урядовців і представників ділового світу. Тим часом Сенатський комітет викликав Кушнера на допит. Його підозрюють у тому, що як радник Трампа він зустрічався з керівництвом російського Внешекономбанку, яке перебуває під американськими санкціями за вторгнення Кремля в Україну. До речі, предки Джареда Кушнера з Тернопільщини, з-під Гайців. Пішов із молотка пам'ятник Леніна у ЧОПі на Закарпатті. Продали за 250 тисяч гривень. Прийшов на торги один учасник, тож об'єкт йому дістався за початковою ціною. Ім'я нового власника, вождя пролетаріату, не розголошують. Відомо, що мідною скульптурою раніше цікавився колекціонер з Угорщини. 4-тонний мідний постамент повалили 2014-го. Останні 2 роки він занедбаний, лежав у дворі місцевого комунгоспу. Пускати на металобрухт Леніна не наважилися і стали героями першого в Україні аукціону з продажу пам'ятника радянському вождеві. Щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса, не обов'язково мати розум. Іноді достатньо просто мати міцну голову. 16-річний боснієць Керім Ахмед Спайк, який є володарем чорного пояса з тхеквондо, становив сумнівне досягнення. Він розбив головою 111 бетонних блоків. До того ж, зробив це він нестандартно, перевертаючись через голову. На останніх кроках до своєї мети він вже добряче хитався, але все ж дійшов. На подолання всієї дистанції йому знадобилося лише 35 секунд. Такий результат гарантував йому диплом рекордсмена та, ймовірно, головний біль на ранок. У НАТО закликають Сполучені Штати надати летальну зброю Україні. Головнокомандувач Об'єднаних сил в Європі Кертіс Скапаротті переконує, з американської допомоги українське військо удосконалюється. Ці питання обговорювали на слуханнях у Палаті представників Конгресу. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент «Голоса Америки» Юлія Ярмоленко. Юлю, чекаємо від тебе деталі слухань щодо українського питання. Оксана, перш за все, для України всі ці слухання важливі тим, що українське питання лишається на порядку денному офіційного Вашингтона. У Конгресі про допомогу Києву говорять принаймні раз на тиждень. Сьогодні у Палаті представників Конгресу, як ви зазначили, на слуханнях щодо протидії агресії Росії. Головнокомандувач силами НАТО у Європі Кертіс Скапаротті розповів про те, як українці використовують американську допомогу. І висловив свою думку, що підтримувати Київ треба і надалі. І, зокрема, надавати летальну зброю.
Я дуже вражена їхнім військом та дисципліною. Нашу допомогу і у тренуваннях, і в обладнанні активно використовують і прагнуть навчитися більшого. Наразі нас залучили до реформування українського уряду, системи безпеки. Ми маємо продовжувати це. Українська армія вчиться і вдосконалюється. Я особисто переконаний, що нам варто розглянути питання надання Україні летальної оборонної зброї, бо вони воюють проти смертоносного сильного ворога – російських ставлеників, яким Москва надає найновіше військове обладнання, аби там його випробувати. Схожі тези Скапороті озвучував і минулого тижня на слуханнях у Сенаті. Варто зазначити, що конгресмени, беручи слово, щоразу дякували генералу Скапороті за його чітку позицію щодо України та надання їй летальної зброї. Загалом, зазначив головнокомандувач, НАТО має достатньо сил, аби стримувати Росію в Європі. Але із модернізацією російської армії НАТО потрібно посилити розвідку. А уряд Сполучених Штатів має злагоджено відповідати на російську агресію і посиленням своєї армії, і санкціями проти Москви, а ще посилюючи інформаційний фронт. Я би сказав, що ми не такі ефективні, як могли бути. Ми можемо бути дієвішими. Я зосереджую на цьому і свою роботу. Слід бути активнішими, і особливо у сфері інформації. Оксана, також генерал Скапороті запевнив, Сполучені Штати віддані НАТО, і цю позицію поділяють в новій адміністрації. Я вам дякую, Юлія. Це була Юлія Ярмоленко, кореспондент «Голосу Америки» про допомогу США Україні у війні з Росією. Це всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Добраніч і до зустрічі.